За допомогою телефону сьогодні відбувається кожний другий випадок шахрайства. Зловмисники не цураються нічим. Особливо цинічними є телефонні дзвінки про те, що нібито родичі або близька людина потрапили в поліцію чи іншу складну ситуацію, для вирішення якої потрібно швидко перевести або передати значну суму грошей кудись комусь. Зазвичай громадяни, отримавши такий дзвінок, не цікавляться, де їхні родичі, а одразу несуть і передають гроші невідомо кому. Тож, аби уникнути і зберегти свої заощадження, перш за все громадянам потрібно бути більш уважними до таких дзвінків. Не біжіть одразу віддавати гроші, а зателефонуйте близьким і родичам. Якщо з ними немає зв'язку, зателефонуйте на спецлінію 102. Відповідно, будуть надані рекомендації, як поводитись у такій ситуації в подальшому. Ще один вид телефонних махінацій – від начебто менеджерів, працівників банківських установ. Вони пропонують додаткові послуги, наприклад, встановити захист картки або повідомляють про збій в системі. Таким чином виманюють конфіденційну інформацію, яку подальшому використовуєте для перерахунку коштів від громадян. Не слід вестися в жодному разі на такі дзвінки від псевдобанківських працівників. Перш за все, громадянам слід пам'ятати про те, що справжні банківські працівники жодних операцій в телефонному режимі не здійснюють і не цікавляться конфіденційною інформацією. І продавців, і покупців однаково ошукують на інтернет-сайтах. Погоджуючись на пропозицію купувати щось за передоплатою, треба усвідомлювати ризик не отримати нічого натомість. Щоб цього уникнути, на сайтах існують рейтингові оцінювання надійності продавців. Але самі реалізатори також можуть стати жертвами шахраїв. Телефонують невідомі особи за декілька після розміщення оголошення і цікавляться такою інформацією, що нібито представляється теж банківським працівником і говорять про те, що ви очікуєте переказ грошовий, але не можна в той чи інший час виконати таку функцію, тож потрібно підійти до банкомату і зробити декілька рекомендацій. Люди зазвичай в таких випадках підходять і за інструкцією діють, і вони не отримують, на жаль, ці кошти, а навпаки переводять на рахунки зловмисників. Правоохоронці кажуть, вони працюють над розкриттями дрібних випадків шахрайства, але просять громадян також не втрачати пильність і здоровий глузд. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».